Слава Ісусу Христу! Дорогі наші глядачі, вітаємо вас у студії Живого телебачення у програмі «Відкрита церква». Сьогодні разом із вами я, отець Іван Вихор, та Марта Синовіцька. І впродовж цієї майже години ми будемо спілкуватися з вами на різні теми, які сталися у нашій церкві, а також актуальні у нашому суспільстві. Дякуємо вам за те, що ви залишаєтеся разом із нами, ділитеся нашими відеосюжетами. Залишайте свої коментарі, а також розповідайте своїм рідним, близьким і знайомим про те, що почули у нашій передачі. Це справді мотивує нас бути набагато кращими. Сьогодні в програмі ми поговоримо з владикою Михаїлом Бубнієм, екзархом одеським, про нові виклики для монашества Української греко-католицької церкви. А також обговоримо демографічну ситуацію в Україні на сьогодні, чи справді війна настільки впливає на народжуваність, про що останнім часом ми могли чути з різних медіа. А для початку подивимось дайджест подій, якими жила наша церква цього тижня. Незламний Харків. У Катедральному соборі Святого Миколая, чудотворця Української греко-католицької церкви, відбулись благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Організацією заходів займалась парафіяльна молодіжна спільнота, а кошти, зібрані на ярмарках, передані Українському легіону Харків, в якому віддано служать хлопці із парафії. У Подільську на Одещині вперше відслужили божественну літургію. Її очолив для новоствореної громади Успіння Пресвятої Богородиці перший душпастер отець Андрій Кічура. Із ним співслужив отець Андрій Сирко, парох парафії Покрови Пресвятої Богородиці у місті Балта. На богослужінні були присутні греко-католики Балти та вірні парафії ГКЦ Подільська. Облаштувати богослужбову каплицю вдалось за кошти жертводавців з Львівщини. Відбулась всеукраїнська проща монашества до Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Участь взяли понад 200 богопосвячених осіб. Архієрейську божественну літургію очолив отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав. Монашество молилось за перемогу і справедливий мир в Україні та обговорило виклики для богопосвячених осіб в умовах війни. Митрополит Володимир Війтишин освятив соціальну пекарню при парафії Святого Пророка Іллі міста Івано-Франківськ. Проєкт «Соціальна пекарня» підтримали та допомогли реалізувати Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород, доброчинці благодійного фонду «Чисті серця». Кожної останньої п'ятниці місяця спільнота парафії Святого Пророка Іллі допомагає потребуючим особам, роздаючи для них поруч із храмом гуманітарну допомогу, набори продуктів. Варто зазначити, що перед роздачею допомоги священнослужителі проводять молитву в храмі, зближаючи присутніх людей із Богом. Громада Української греко-католицької церкви передала для українського війська вже другий мобільний лазне-пральний комплекс. Підмога для захисників поїхала з парафії Покрову Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви в Пирогові. Лазне-пральний комплекс потрібний, щоб військові в польових умовах між боями могли помитися, зігрітися, попрати і оперативно висушити одяг. Шукати гроші на комплекс парафія розпочала ще минулого року, 1 жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці та захисника і захисниці України. Разом з благодійним фондом «Рій» фонд допомоги війську вдалося зібрати 400 тисяч гривень. Комплекс вже слугує 63-й окремій механізованій бригаді, яка виконує свої завдання на сході країни. До збірки долучились благодійники з компанії «Кілто про Україна» та вірні ОГКЦ в місті Хетафе, що в Іспанії. Як ви вже могли довідатися із дайджесту подій, цієї неділі у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у місті Києві відбулася непересічна подія. Богопосвячені особи, тобто монашество нашої церкви, з'їхалося з усіх куточків країни на прощу. Організовували цю прощу Патріарша комісія у справах монашества, яку очолює владика Михайло Бубній. І тому нам вдалося із ним поспілкуватися. Чи не так, Марто? Так, дуже цікава вийшла розмова з владикою. Ми поговорили не тільки про що, але й владика розповів про власне покликання, а також ми підрахували, кого більше у нас монахів чи монахинь в церкві. Власне, глядачі можуть самі зараз подивитися відеосюжет і про прощу цьогорічну, яка була до Києва, до Патріаршого собору, і уривок живого інтерв'ю з владикою Михайлом. Якщо пересічна людина десь на вулиці зустріне монаха або монахиню,
то як ми можемо ідентифікувати їх? Це, мабуть, в першу чергу зовнішньо, по тому одягу, який вони носять. Як правильно, до речі, називається? Габіт. Габіт. Монаша ряса, монаший одяг, габіт, камілавка є головний убір. Головний убір, так, або намітка у сестер. Монахиня намітка, головний убір називається. І ми бачимо, що ці габіти, вони різного крою, різного вигляду, і це можемо припустити, що це відрізняє належність до того чи іншого чину або згромадження. В чому відмінність чинів і згромаджень? Чи тільки в зовнішньому вигляді, чи є ще якісь інші відмінності? Є інші, так, звісно. Зовнішні, ті, що ви вже назвали, це є одяг, який відрізняє, по якому ми можемо зустрівши особу, ми можемо сказати, що вона з цього чи іншого монастиря, чину чи згромадження, з богопосвяченої спільноти. Натомість, коли щодо служіння, так, в церкві, щодо служіння в народі, вони відрізняються всі своїми статутами, своєю конституцією так званою. От так само, як суспільство українське живе за конституцією, так, яку прийняли, яку всі одобрили і яку повинні виконувати і нею жити, так само і монаші правила. Монаші правила приймаються цією спільнотою, її затверджує церква, церковний уряд вищий, або єпископ, або патріарх, або сам апостольський престіл, Святіший Отець. Отже, і тоді це правило є зобов'язуюче для тої чи іншої спільноти. І це правило прописує, чим займаються ці богопосвячені особи, який стиль їхнього життя і до чого вони покликані, для якого служіння. Ну, ми називаємо це харизма. Харизма тої чи іншої спільноти, яка походить від його засновника. Кожну спільноту монашу заснувала якась особа, конкретний засновник, який мав благодать і дар Святого Духа, натхнення, ця харизма, ці його таланти, здібності, ці його бажання, які походили від Святого Духа, він поділився зі своїми співбратами чи сестрами, і тоді отак народжувалися різні богопосвячені спільноти в церкві. Так цікаво чути харизма. Ми в такому людському спілкуванні, ми звикли з цим словом позначувати якісь особисті якості людини, якісь її таланти, там, вподобання, здібності, які там її роблять привабливою чи приємною там, для спілкування. Дуже цікаво, якою може бути харизма того чи іншого згромадження, от, наприклад. Дуже різноманітні, дуже різні. Фактично, якщо так дивитися зовнішньо, то це важко спостерегти. Пересічній особі дуже важко буде розрізнити, правда, діяльність тої чи іншої монашої спільноти, бо деякі справи і служіння в церкві не дуже часто перетинаються. Дуже часто, можливо, можна сказати, є подібними, так, наприклад, соціальне служіння, чи праця з дітьми, праця з молоддю, катехізація. До цього покликані всі богопосвячені особи. Але є такий особливий нюанс, який характеризує ту чи іншу спільноту, яка має певне конкретніше завдання. Оце, наприклад, щодо чоловічих спільнот, наприклад, монахи-студити, так? Вони більше зосереджені і сконцентровані на молитві, на літургії церкви, на такому більш закритому способі життя у монастирі. Так? І тому вони називаються монахи. Коли вже йдеться про інших чинців, чину Святого Василія Великого, чи згромадження редемтористів, згромадження селезіан, вони вже більше відкриті для зовнішньої праці і служіння в церкві. Наприклад, оці редемтористи, до якого я належу, згромадження, це
і в якому я виховувався, виростав, вони більше сконцентровують свою увагу на таких народних місіях, реколекціях. Тобто вони є місіонарі по своїй харизмі і природі. Так? Mm-hmm. Тобто наш засновник, святий Альфонс Лігорі, італійський італієць, він, власне, що він хотів, щоб священники жили разом в одній спільноті, і зібрав таких неодружених священників. Ну, звісно, що тоді і тепер всі неодружені римокатолицькі священники. Він зібрав спільноту священників, які хотіли йти у гори і проповідувати Євангеліє пастухам. Угу. Йшли в народ. Йшли в народ, так. Угу. І повертаючись з того проповідування, з тих місій, вони знову відновлювали, що так скажу, духовні сили, спільно молилися, розмовляли, ділилися своїм досвідом, набиралися сили знову і знову виходили в якусь іншу місцевість для проповідування Євангелія, для того, щоб уділяти святі тайни, для того, щоб воцерковлювати людей. Та? Подібну харизму мають оці васильяни. Отже, також вони місіонарі, реколектанти, духовні провідники, сестер, монахинь, мир'ян і так далі. Отже, тобто оці салезіани, якщо взяти, наприклад, вони більш, їхній напрямок скерований до виховання молоді. Угу. Отже, більше через Дон Боска, правда, їхнього засновника, вони більше відкриті на те, щоб молодь у церкві віднайшла своє місце і щоб ця молодь віднайшла Христа. Звісно, що кожна богопосвячена спільнота, вона має також десь в своїй суті має таке покликання. Але на першому плані в них праця з молоддю. Так само, якщо йдеться про сестер, сестри також мають різні свої, свої такі напрямки особливі, як служебниці, покликані до катехізації, до того, щоб працювати з молоддю, з дітьми. Наприклад, сестри-служебниці дуже багато також видали книжок катехетичних, підручників, на яких взоруються катехети, і для, які служать для катехетів. І інші згромадження, можна дуже довго говорити про кожне, але в загальному ми дуже подібні богопосвячені спільноти. Але кожна має свою особливу таку, особливий напрямок служіння і діяльності в церкві. Ви вже згадали про редемптористів, до яких, зокрема, і ви належите. Я пригадую колись мале інтерв'ю з протоігуменом оців редемптористів і запитала в нього, хто такі контемплятивні редемптористи, на що він так посміявся, сказав, ну, контемплятивних редемптористів немає, це, якщо є, то це сестри редемптористки. А розкажіть, будь ласка, це, здається, редемптористи більш закритого типу, так, які не йдуть в народ, як... Редемптористки, сестри. Та. То сестри. Все-таки є контемплятивні. Контемплятивний, так, контемплятивний є у Львові монастир сестер-редемптористок. А тільки один? Поки що так. Вони, вони в бірках будують свій монастир. Ну, власне, контемплятивне життя – це їхній напрямок молитва. Ну, це таке більш закрите. Закритий спосіб спільноті? Життя. В прямому значенні того слова – закритий. Тобто в них дуже обмежений є вихід назовні. Дуже обмежений. Навіть якщо вони зустрічають людей, то відповідальна одна сестра – щоб цих людей зустріти, або, наприклад, коли вони їдуть за продуктами закуплятись, якщо немає іншої такої особи, щоб послужила їм, то виділяється одна-дві сестри, які постійно їдуть на закупляти продукти харчування чи інші засоби, а всі інші не можуть виходити. Тобто є, справді є такі обмеження щодо виходу назовні. І це їхня харизма, можна сказати, і це прописано в їхніх правилах, в їхньому типіконі. Угу. Ну, як правило, от пересічні люди, можливо, навіть не воцерковлені,
вони, коли чують про там, монахиню або монаха, вони собі і уявляють ось такий закритий спосіб життя, такий аскетичний дуже в своїй спільноті, коли назовні людина практично не виходить, а весь час перебуває в монастирі. І це було, до речі, в мене одне із питань, але ви гарно відповіли, що далеко не у всіх згромаджень ведеться такий спосіб життя. Також хотіла ще запитати, от ви згадували вже про церкву в підпіллі побіжно. Ми знаємо, що в підпіллі сестри-монахині та навіть священники, навіть одружене духовенство, вони працювали на світських роботах і вдягали відповідно світський одяг. Чи можуть сьогодні сестри або брати-монахи одягнути світський одяг і так вийти в люди? Чи вони вже мусять носити свій габіт весь час? Ну, тим ідентифікується монаха чи монахиню назовні тим, що він виходить в монашому одязі. Угу. Так? Отже, але в католицькій церкві, якщо говорити загально про монашество католицької церкви, є навіть такі спільноти, які свідомо не прийняли окремого монашого одягу, але залишили одяг звичайний, як ми скажемо, світський, так, але вони посвятилися Богові. Тобто вони, як звичайні мир'яни, виглядають зовні, але вони склали обіти чистоти у божества і послуху, і вони зараховані до богопосвячених осіб і до богопосвячених спільнот. Є такі в католицькій церкві. В українській католицькій церкві немає. У нас немає такої традиції у східному обряді, в візантійській традиції немає такої можливості. Але це не означає, що вони повинні завжди ходити в цьому одязі. Звісно, якщо дехто дивується, чи сестри лягають спати також в габітах. Ні, кожна сестра має свою кімнату, свою келію чи монах. І приходячи до своєї келії, так званої кімнати, вони можуть, звісно, знімають одяг і, як звичайно, собі. А коли вони йдуть на служіння, особливо на таке офіційне, на катехізацію, чи до церкви, чи йдуть по інших справах, звісно, бажано. Це не є щось таке, знаєте, дуже строге, і що не можна. Але бажано бути завжди одягнені в тій формі, тому що це є відображення внутрішнього твого життя, внутрішньої твоєї посвяти. А ми продовжуємо нашу розмову. Нещодавно, впродовж останніх кількох тижнів, у різних соціальних мережах обговорюють новину про найгіршу статистику з народжуваністю в Україні за період її незалежності. Народжуваність впала у 2023 році на майже 30%. Ось лише кілька цифр, які красномовно це засвідчують. У 2023 році в Україні народилося понад 187 тисяч дітей. Про це повідомило Міністерство юстиції України. Найбільше дітей народилося у Київській області – майже 20 тисяч, Львівській – майже 17 тисяч, Дніпропетровській – понад 14 тисяч, а також в Одеській – майже 14 тисяч дітей. У 2022 році, натомість, в Україні народилося майже 207 тисяч дітей. Для порівняння, у 2012 році до анексії Криму та війни на Донбасі було 520 тисяч народжень. У 2019 році, перед пандемією коронавірусу, 309 тисяч. Цю статистику, а також інші статистичні подробиці, ми попросили прокоментувати голову комісії УГКЦ у справах родини та мирян Юрія Підлісного. Він розкаже, чи справді війна – це час, коли не варто народжувати з тих чи інших причин, і чи етично планувати дитину заради того, щоб уникнути мобілізації. –
Ну, причини є очевидні, чому падає народжуваність. З одного боку, це війна, а з іншого боку, кількість людей репродуктивного віку, які перебували в Україні, теж скоротилася. Багато біженців, багато людей позбавлені зараз власної домівки, тому це є очевидна причина, чому впала народжуваність. Хоча проблема народжуваності в Україні вже давня. В 92-му році народжуваність і смертність зустрілися. Тобто ці криві, які статистично показує нам статистика, і з 92-го року населення України скорочується з двох причин. Природне вимирання, тобто перевищення смертності над народжуваністю, а також зменшення кількості дітей, які народжуються в сім'ях. Якщо на початку незалежності в нас народжуваність ще була 1,8 дитини на одну сім'ю, то станом на минулий рік, на жаль, статистика є 0,7. Дехто подає там різні цифри, але може 0,8, але це є суттєве зменшення населення України. І це надзвичайно складна проблема для держави, для суспільства в цілому. Народження дітей є завжди добре. Чим більше дітей, тим краще для суспільства, тим краще для самої родини. Я не думаю, що варто нам таким чином ставити питання про інструменталізацію дітей задля уникнення мобілізації. Я знаю сім'ї, де є троє і більше дітей, де чоловіки пішли добровольцями на війну, чи як їх мобілізовували, вони не відмовлялися. Проте будь-яка інструменталізація є поганою. Але дитина, яка має народитися, ну це ще 9 місяців має пройти, тобто за той час можна бути мобілізованим. Тому я би це не пов'язував, хоча, може, деякі люди такі є. Сімей, які у нас мають двоє дітей і більше, здається, є менше 4%. Ми маємо статистику за 2023 рік, є приблизно там 170 тисяч шлюбів, 120 тисяч розлучень. Це такі приблизно цифри, я зараз називаю, там точну цифру можна подивитися на сайті державної статистики. Але ці цифри, вони не відображають реальності сімейного життя в Україні. Тому що в нас є багато пар, які живуть без шлюбу. У нас є багато пар, і тут, до речі, така проблема новітня, які живуть разом, не беруть шлюбу, не йдуть до ЗАГСу, бо вони бояться отримати повістку там. І скільки в нас реально утворилося пар, і скільки в нас розлучилося, ця цифра невідома. Попри те, що у нас відомо те, що є зареєстровано як шлюби і розлучення. Ще чому у нас невідомо, яка справжня статистика шлюбів і розлучень? У нас багато людей перебуває поза межами України. У нас дуже багато людей живуть просто на віру. І статистика покаже якісь цифри, але вона не відобразить реалії сімейного життя в Україні. Це все є дискредитація самої форми шлюбу, це є ні про що. Це є, на жаль, дискредитація. І я би, чесно кажучи, в такі речі не бавився. Можливо, там ще щось за тим стоїть, але, знаєте, дуже гарно аргументують і дуже так привабливо, що військові, які повертаються, приїжджають, верніше, на декілька днів у відпустку, що вони будуть мати короткий час, щоб зареєструвати шлюб, або вони там зареєструють шлюб, повернувшись назад у військо, маючи доступ до дії. Вибачте, але це все профанація, дискредитація того, з чим є шлюб, чим є сім'я. На завершення ми пропонуємо вам, наші дорогі глядачі, переглянути черговий відеосюжет у межах нашого проєкту «Етика життя. Від зачаття до смерті». Цей проєкт ми підготували разом із
викладачами школи біоетики Українського католицького університету. Тож давайте разом подивимося, над чим сьогодні пропонують нам застановитися викладачі. Сьогодні говоримо про деякі правові аспекти регулювання сурогатного материнства. Слава Ісусу Христу! Мене звати Інна Мамчин, і це проект «Етика життя. Від зачаття до смерті». Сьогодні говоримо про деякі правові аспекти регулювання сурогатного материнства. Мека сурогатного материнства – батьківщина сурогатних дітей. Так називають Україну, зважаючи на популярність процедури сурогатного материнства у нашій державі. На перший погляд здається, що сурогатне материнство є доброю альтернативою. Неплідні батьки отримують дитину, а сурогатна матір отримує вкрай необхідні кошти. В Україні дозволене як альтруїстичне, тобто безоплатне, так і комерційне з виплатою винагороди сурогатне материнство. Заборонено сурогатне материнство у таких країнах Європи, як Франція, Німеччина, Литва, Італія, Іспанія, Португалія. До прикладу, французьке законодавство забороняє практику сурогатного материнства. Відповідне рішення підтверджене в законі про біоетику 94-го року та у положеннях Цивільного кодексу Франції. Цивільний кодекс визначає сурогатне материнство порушенням громадського порядку, тобто держава визначає сурогатне материнство як загрозу основним цінностям суспільства. Ця заборона ґрунтується на морально-етичних міркуваннях. Запобігти тому, щоб діти стали товаром, який продається і купується. Захистити інтереси дітей, які перебувають у психологічній групі ризику через втрату жінки, в лоні якої дитина росла протягом 9 місяців. А також запобігання експлуатації сурогатних матерів, які повинні відмовитися від батьківських прав на дитину після пологів. Точних статистичних даних щодо кількості процедур, проведених методом сурогатного материнства, у нашій державі немає. Часто для жінки причиною стати сурогатною матір'ю є важка фінансова ситуація у сім'ї. Спираючись на журналістські дослідження про сурогатний бізнес, знаємо, що переважна більшість сурмам – це жінки з бідних сімей, які проживають у селах чи районних центрах нашої держави. 3 березня цього року група зі 100 небайдужих юристів, філософів, медиків, в тому числі психологів та інших людей доброї волі, які представляють понад 75 країн світу, зібрались у Касабланці, Марокко, для підписання Міжнародної декларації про загальне скасування сурогатного материнства. Цей документ є відкритим для підписання всіма організаціями та урядами. Документ містить заклик скасувати всі закони, які дозволяють чи толерують сурогатне материнство у різних формах та видах, як таке, що порушує людську гідність. Отже, підтримує те, що правозахисники та юристи у сфері жіночих студій, біоетики та права, активісти закликають уряди держав заборонити цей бізнес. Сподіваємось та будемо робити все можливе, щоб наша держава скасувала законодавчі акти у сфері сурогатного материнства. У наступній програмі наступного тижня ми поговоримо про молитву, єднання і про те, які певні зміни в текстах молитов, богослужінь ми побачимо уже зовсім скоро. Також хочемо зробити оголошення, що 24 лютого, коли ми згадуватимемо 2 роки повномасштабної російської агресії проти України, на живому телебаченні пройде молитовна мобілізація. Це 12 годин молитовних чувань з 9:00 до 21:00. Ми згадаємо також 10 років розстрілів на Майдані у 2014 році. І будемо молитися з тими парафіями, які практично кожного дня перебувають під російськими обстрілами, які знаходяться у прифронтових зонах. Тому 24 лютого з 9:00 долучайтеся до нашого марафону.
Окрім цього, 9 лютого о 16:30 годині у центрі Шептицького українського католицького університету, що у місті Львові, відбудеться презентація книги Блаженнішого Святослава «Бог не покинув Україну». Ця книга – це серія інтерв'ю, які у Блаженнішого Святослава взяв польський тележурналіст Кшиштоф Томасік. Тому запрошуємо вас усіх і також нагадуємо, що «Живе телебачення» проведе пряму трансляцію цієї події, тож ви можете долучатися до неї за допомогою наших інтернет-ресурсів. Дякуємо вам за вашу увагу, дякуємо за те, що були разом із нами. Сьогодні для вас цю програму вели отець Іван Вихор та Марта Синовіцька. Відкриваємо мудрість церкви разом із нами.